Доброго ранку. На часі новини у студії працює ведуча Ірина Аріон. Двох водіїв, що керували автівкою у стані алкогольного сп'яніння, затримали в ніч на 9 жовтня патрульні на автошляхах області. Одного з кермувальників виявили на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка. Іншого водія на підпитку затримали у Хмельницькому. Повідомлень про аварії наразі немає. Про це нам розповів поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. Понад 40 випадків порушень правил дорожнього руху було зафіксовано впродовж ночі. Хмельничани зверталися на службу 102 через розпивання алкоголю та сімейні сварки, повідомив Євген Нікітенко. Одна двійня народилася впродовж доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Як повідомила чергова акушерка приймального відділення закладу Юлія Кирилюк, обидва хлопчика, один з яких народився з вагою 1 кг 780 г, почуваються добре. Загалом на світ з'явилися 13 дітей, з них 6 хлопчиків і 7 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 650 г. Другий міжнародний майстер-клас для диригентів відбувається у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент зі Швейцарії, який проводить заняття Марко Мюллер. Участь у майстер-класі беруть Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії і студенти музичних вишів зі Швейцарії, Франції, Німеччини та України. Ми дуже задоволені і горді тим, що ми проводимо ці курси тут, що тут є студенти різних країн, щоб молоді диригенти мали можливість мати практику з оркестром, тому що для диригента є дуже важливо, як вони працюють з оркестром. Взагалі, саме праця з оркестром є найбільш відповідальна, бо кожен диригент має свої особливості і свою інтерпретацію, і треба узагальнити. Студенти, які беруть участь у майстер-класі, виступатимуть під час концертів, які відбудуться 11 та 13 жовтня в обласній філармонії. Дуже захоплюючий процес роботи з різними диригентами, з новим колективом, з новими оркестрантами. І дуже цікаво мати такий досвід. Я вважаю, що це дуже гарний шанс для молодих українських диригентів здобути професійні навички і отримати можливість працювати з професійним оркестром. Мелодія пластики і кольору – таку назву має виставка скульптури і живопису, яка до 19 жовтня діятиме у Хмельницькій дитячій художній школі. Про це повідомила методистка школи Людмила Рожко-Павленко. За її словами, автор експозиції – скульптор та монументаліст з Рівного Микола Сівак. В експозиції він представив 63 роботи у живописі і 27 – у скульптурі. Тематика надзвичайно різноманітна. Художник залюблений в свій край, в Карпати, в її величність, жінку, в її красу, в квіти, краєвиди. Ну і, звичайно, все це відтворено в пластиці і в кольорі. Виставка буде діяти до 19 жовтня. І це було останнє повідомлення випуску. Більше дивіться о 8-й годині ранку.